Друзі, на жаль, мене перервали в попередньому етері. Я хочу продовжити, якщо це можливо. Зараз я себе затегую. З іншого аккаунту, з мобільного телефону, тому що це зручніше, якщо зараз черга совитися почне. Так от, проблема, величезна проблема, яка існує з тим, що люди є сліпими, якби розповсюджувачами того, чим займаються на кухнях КДБшних Російської Федерації. Мені постійно надсилають, як хтось з учасників руху щось перепостив. Наприклад, один з учасників Конгресу з Європи, да, були навіть такі проблеми, що дійшло до сліз і до спорченого настрою. Тому що людина емоційно натискає пошерити. Емоційно, не подивившись, не прочитавши навіть повністю пост. Не подивившись, з якої сторінки вона це репостить. Зайдіть на сторінку, у людини георгіївська стрічка, у людини там «Руська весна», «Руський мір». Ви берете з сторінки цієї людини, починаєте щось репостити. Нащо ви це репостите? Подивіться, майте розум. Не поспішайте. Куди ви спізнюєтесь? Я коли потрапив в Київ, після 18 років відсутності знаходження в Україні, як я побачив, як люди всі кудись біжуть, з ніг збивають тебе. Що та гела? Люди там біжуть всі по цим переходам. Я там біля Басарабки знімав квартиру. Всі кудись біжуть. Я такий кажу, сама неефективна країна Європи, саме поспішаюче населення. Куди ви всі біжите? Може ви щось не так робите, що вам треба так бігти, і при цьому вихід корисний дуже слабенький. Розумієте? Не поспішайте, коли ви щось репостите. Ознайомтеся, будь ласка, спочатку з постом. Про що там написано? Люди беруть з нашого руху, репостять якогось, не знаю, там сєпара, якогось там любітеля цих георгіїв стрічок, який запостив якусь там карикатуру, де жаба така лежить, чи жаба сидить, людина лежить, хтось з генеральської форми стоїть, і написано, український народ задушила жаба, всеобща жаба. Да? Це хто там казав так? Луценко чи хто так казав? Розумієте? І це постить проросійська шваль, а ви, тому що вам це подобається, що вам здається, що це щось проти влади, щось проти там корупції, ви берете і не думаючи натискаєте і кликаєте. Я вам пояснюю. Росіяни, в них дуже добре получається, завжди получалося, це одна з головних їхніх зброй, займатися впливом. На кого можна вплинути? На американців вплинути важко, бо для американців треба перекласти на американську англійську мову. Зараз, секундочку. Бумаги їм треба дати.
нормальні люди, це капець якийсь. Взяли мене, кинули в машину і повезли кудись. Ах, і на що це треба було робити, я не знаю, але... Коротше, бардак у них тут відбувається. От. Так про що я казав? Це якийсь, да, дуже дивний стрім получиться. Етер, чи що це таке? Будь ласка. В Росії сидять люди, які добре знають психотип типового сучасного українця. Що таке типовий сучасний українець? Це людина, яка дуже полюбляє сенсації, якесь там брудну білізну, да, щось там, когось пообговорювати, з кимось там щось там, зрозуміло, да? І вони вам вкидають постійно. Ну, вкинути ж просто так не можна, да? Треба вкидувати саме так, щоб ну, ви це споживали. Тобто все це під соусом іде. Під соусом, що там влада корупційна, там те. І зараз, може, я кажу щось таке, що навіть вам нагадує деяких порохоботів, да? Ну, слухайте, немає абсолютно чорного-білого. І порохоботи навіть можуть сказати, ну, дуже іноді, ну, щось розумне, правильно? А, так. Що тут відбувається? Куди тут ставати? Ладно, поки що так ставимо. Ой, які величезні кораблі тут. Нічого собі. Океанські заходять сюди. Так. От. Ці слова там, зрадофілія, зрадофобія, це теж напридумували, щоб спростити процес. Тобто, коли людина критикує владу, сказала, ой, він зрадофіл, і все. І начебто оцім тавром, людей таврують, да? Оцім тавром намагаються... аргументи цієї людини, які можуть бути абсолютно логічними, абсолютно, ну, мати місце, да? Намагаються знівелювати, да? Тобто помножити на нуль. От. Будь-яке таврування є, ну, абсолютно неприпустимими. Значить, там працює, ні для кого це не секрет, ціла громада, яка є там частиною спецслужб Російської Федерації, да, яка працює як на російське населення, так і на населення України. І ці люди є, ці групи людей професійні, вони є генераторами інфографіки, пропаганди, всіх цих матеріалів. І коли наші люди починають дивитися, не дивитися, звідки, хто розповсюджує, да? А просто тому, що сподобалось, бо там щось там на Луценка, да? Або навіть на Порошенка, або ще щось. І починає шарити, він починає допомагати їм, він починає розповсюджувати інформацію, яку розповсюджувати він не повинен. Тому, щоб цьому запобігти, да? Бо можна дуже довго про це розказувати, як там працюють всі ці спецслужби, да? Всі ці агенти впливу, все ми це знаємо, ми всі будемо бдітельні і все таке. Зачекайте секунду. Як це робиться правильно? Вам треба для себе призвичитися до декількох правил. Правило номер один. Перше правило. Вилазьте з цього російськомовного так званого культурного простору. Ну досить вам. Ну що ви там лізете і читаєте російською мовою? Ну йдіть читайте англійською, французькою, німецькою. Ну ставайте розумніше вже. Ну було ж колись, що люди розмовляли декількома мовами, щоб вважати себе навіть освіченою людиною. Яка користь від ваших трьох дипломів, якщо ваша головна мова російська, тобто мова нації брехунів, і друга, яку ви там іноді використовуєте, українська. Який тоді, ну, сенс від цього всього? Ніякого сенсу немає. Перестаньте, перше правило, перестаньте читати і западати на ці російськомовні сенсації. Перестаньте, це все, воно не варто. Тому що вони можуть вплинути
Насамперед, на людей, які споживають. Ви споживаєте лайно, ви споживаєте російську мову. Бо вона вам зручна, бо ви звикли. А там же не просто так вони піонєр-вожатих в Крим відправляли в 2000-х роках. В Артек колишній, да? Не просто ж так, а все готувалося. Перестаньте, все, це ворог. Ви можете для себе визначитися, хто це є? Це є ворог. Брататися будемо після того, як все повернеться, за все розрахуються, за що, за купу чого взагалі розрахуватися неможливо, покаються, на коліна стануть перед нами. Тоді ми тільки можемо думати щось про якесь братання. Яка російська мова? Позбавляйтесь, це перше. По-друге, перестаньте всім своїм фетішом, фетіш, розбиратися, пропатися в чужій білізні. Кому не зрозуміло, що влада злочинна? Я не розумію. Ви тупі, чи дегенерати якісь, чи що з вами не так? Ті, хто репостить постійно, яка злочинна влада. Ну, що з вами не так? Ну, вона злочинна, крапка. Ви можете написати, візьміть аркуш паперу, візьміть цей чорний маркер, фломастер, напишіть. Я вважаю владу злочинною. Скотч на холодильник, крапку таку жирну. Ви можете цю жирну крапку поставити. Все. З цього моменту ви перестаєте лячкати язиком, яка вона злочинна. А з цього моменту ви своїми руками, розумом і ногами щось робите, щоб здолати цю злочинну владу. Алгоритм? Ну, елементарщина. Ну, я не знаю, як це ще поясняти. Перестаньте репостити, яка вона злочинна. Ой, що там знову зробив Порошенко? Ой, а ви знаєте, ой, яке відкриття. Ось людина всю правду сказала. Ось як треба з цією владою. Та ви що, дегенерати чи що? Вони ржуть з вас. Вони з вас ржуть і рахують щосекундно ваші гроші, які вони кладуть собі в кармани, виводять в офшори, купляють нерухомість в Європі та в Америці. Ви що? Що з вами не так? Досить! Позбавляйтеся фетіша розглядати цю брудну білізну. Бо на цьому грають всі, хто вами дуже легко маніпулює. Тільки вам вкинь закидон якийсь, Саакашвілі, ведучі каналу, все, вже кинулись, ой, да, все, тепер, а потім читаємо від Саакашвілі, він все спростовує. Третє. Ще раз наголошую. Куди ви всі поспішаєте? Перестаньте собі придумати маячню. Ой, цю зиму Україна не переживе. Ой, треба щось робити. Або там, ой, ну до цих виборів, якщо не зробити повстання, то це капець. Не придумуйте маячні. Україна стогнала і гнулася багато сторіч. Нічого, простоїть ще 10 років, якщо треба. Ви краще подумайте, через 10 років який буде результат вашої праці по звільненню української нації? Якщо ви будете перепостити всяку хірню, результат буде нульовим. Через 10 років першокласники випустяться з шкіл. Будуть готуватися ставати молодими спеціалістами. Вони будуть молодими спеціалістами України, чи Сполучених Штатів, чи Німеччини. Ось про що треба думати, а не бігати, панікувати. Ой, зиму не переживемо, ой, Україні хана, ой те, ой се. Послідовно щось робіть, а не тріпайте оце. Все, виходимо, НАТО, збираємо НАТО. Все, Іван Малько, да? Всі, якщо вийдуть, всі по всій Україні, і що? І нічого, це не Північна Корея, вибачаюсь, Південна. Там, тут в відставку ніхто не піддасть. Тут ніхто не подасть відставку. У нас було два діяча, які мають відношення до нашої організації. Один виконував обов'язки командира цілого легіону, другий був не будь-хто, а обраний кандидат в народні президенти. Коли стався скандал? Що з одним, що з іншим? Будь-хто з них подав відставку? Та ніколи, срамся не піддамся, ніхто. І це люди, які оголошують про свою боротьбу з владою, з режимом, з несправедливістю. Вони собі таку етику дозволяють. То що ви очікуєте від цієї влади?
Ну вийшли ви, погодили, через три дні максимум ви розійшлися, бо треба якось виживати. І все, і вони знають, що вони пересидять, і вони зроблять вид морду топором, кирпичом, цеглиною чи чим там, що це їх не стосується. Ваші політики є тефлоновими. Проти них треба не виходити. А треба брати конче заспу в кільце, в облогу, в блокаду, використовуючи повністю організовані підрозділи Народної армії і витягувати їх разом з охоронцями, собаки, що вони там мають, і ці відеокамери, витягувати їх звідси і тягнути в фільтраційні табори. Тоді щось поміняється. Але до цього треба дійти. Щоб до цього дійти, треба перестати репостити якусь херню, а звернутися до місцевого командира, до місцевого очільника, або себе запропонувати командирам і сказати, що я можу зробити. Дайте мені ділянку роботи. Чи варто такі мої ініціативи застосовувати? Бо я, якщо їх пропоную, то я їх і буду очолювати і відповідати за їх виконання. Тоді буде результат. Ви що, не розумієте, що по крупинці, по піщинці, по цеглинці тоді ми розбудуємо щось. Я думаю, що мій виступ зрозумілий. На жаль, да, я був відсутній хвилин 10-12, бо мене кудись повезли якісь бумаги оформлювати, папери. Люди, позбавляйтеся звичок своїх, яких ви придбали за останні 27 років. Ви розумієте, що не можна так далі жити? Зараз будуть готуватися до присяги. Для того, щоб потрапити в організацію, в легіон, для цього треба пройти два етапи. Перший етап – це треба стати рекрутом. Тобто заявити про те, що це саме такий шлях ви обираєте. У статусі рекрута ви знаходитеся 90 діб. 3 місяці. Для чого ці 3 місяці потрібні? Для того, щоб надати вам шанс позбавитися від ваших старих шкідливих звичок. Ну от людина, одна людина з діаспори, я нещодавно дав розпорядження в групі модераторів, кажу, це людина, ну не хвороба, все, баньте. Баньте, блокуйте, все. Не тому, що людина погана. Я не кажу, що ці люди погані. Вони кусок хліба, може, останній віддадуть, ще щось зроблять корисне. Но ці люди не можуть жити без того, щоб без обговорення інших людей. Коли людина починає мені розказувати, а от той то зробила, а от та те зробила, і при цьому надсилає мені 12-15 сторінок скріншатів, де все підчеркнуто там, обведено, стрілочки, ще щось. Я так дивлюся, я думаю, це скільки часу і енергії ця людина витратила на що? На що вона витратила? Я вас питаю, ви в розвідці? Ні. Ви служби безпеці? Ні. Ви в якомусь там відділі служби людських ресурсів, що ви ну, по роботі, по своїм обов'язкам, ви повинні якби звертати увагу на якості інших легіонерів, або учасників, або рекрутів? Ні. Так кажу, ви розумієте, що ви робите? Ви мене відволікаєте? І саме купу часу. І вона мені каже в якийсь момент, все, я вас зрозуміла. Я з цього моменту, це її слова, я з цього моменту перестаю обговорювати інших людей. Проходить 3 хвилини, і вона мені пише, а та ото сказала, а той оте зробив. Я кажу, вибачте, ну у вас хвороба. Ну це хвороба, це треба лікуватися вже. Це вже все. Це вже все, це психічна абнормалія, яку людина собі розвела багатьма роками. І навіть там 10, 15, 20 років за кордоном не допомогли позбавитися цієї хвороби. Як правило, такі люди, вони дуже до діаспори сидять там в своїй, якщо це можна назвати, резервації, за словами одного з емігрантів, сидять в своїй українській резервації і перемивають одне одному кіски. Життя матеріально ну, більш достойне, да? І трошки скучно, да? Бо англійською, там, чи італійською, чи французькою, чи німецькою мовою у нас словник 50 слів.
То, що ми сидимо? Ми сидимо, перелистуємо всі російськомовні джерела, читаємо всі новини, бо ми звикли до цього, да? І перемиваємо одне одному кістки. Отакі представники діаспори, розумієте? То що казати про тих, хто в Україні? Це треба усвідомити і з цим для початку погодитися. Тому що шлях на очищення починається з першого кроку. А перший крок – це усвідомити, що з тобою щось не так. Усвідомити і погодитися з цим, ну як сказати, діагнозом, чи як це сказати, я не знаю, щоб нікого не образити. Якщо ви з цим не погоджуєтесь, нема ніякого сенсу з вами розмовляти про боротьбу, про якісь заходи, про якісь там організаційні моменти. Чому? Тому що ви маєте ці наслідки більшовицької, царської, там ще якоїсь окупації ваших мізків, і ви не можете цього позбавитися. Якщо ви не можете цього позбавитися, то ви все одно, що воїн, який отруєний. Що можна зробити з воїном, який, да, вміє користуватися зброєю, там, може тримати своє місце в строю, да, там, йдуть вони на завдання, він знає, що, як, комунікація, зброя, приціл, все, але в нього срачка кожні 2 години. Його проносить кожні 2 години, бо він отруєний, в нього організм отруєний. Що з цим воїном, з цим солдатом можна, ну, який бій можна виграти? Да ніяко. Він кожні 2 години, йому треба побіжати кудись, зняти штані, і з нього там щось виливається з організму. Розумієте? Ось в чому справа. Тому будуть бани, будуть блокування. Ображайтесь на себе. Бан чи блок – це не обов'язково, що ви зрадник, що вас там не поважають, що ви там погана людина. Ні. Ви просто не придатні працювати в колективі. Ви не можете, в сучасному, я маю на увазі, в сучасному, з якоюсь сучасною корпоративною етикою, колектив, який заточений на результат. Ви не можете, ви не здатні. У вас не вистачає кваліфікаційних здібностей, насамперед, здорових звичок, розуміння своїх поганих звичок, від яких треба відмовитися, і сили волі. У вас немає сили волі боротися з цими звичками. Зрозуміло? Ці вади також відносяться, коли ви щось постите. А тільки потім хтось там десь прочитає, мені доповість, і я пишу, і, ну, не завжди, коли час є, да? І питаю, а чого ти, шановна чи шановний, оце постиш? Ти взагалі бачиш, чого ти постиш? Зайди на сторінку людини, з якої ти це перепостила. Там «Мир Трудмай», «Руська весна», «Георгіївські ленти», «Укропи», «Укрофашисти» і все таке. Ти себе вважаєш бандерівкою, і ти постиш з такої сторінки? Розумієте? Позбавляйтесь своїх поганих звичок. Ще раз повторюю. Російськомовному простору, культурному так званому, ні, скажіть ні, розмовляйте погано українською мовою. До речі, ця жіночка, коли я не міг писати, бо я за кермом, і позвонив їй, я почув, що вона російською побуті розмовляє. От звідки всі ці вуха стирчать? Звідки ця звичка обговорити, обсмоктати ці кіски усіх навколо себе, і там воно доведено, ну, до... Ну, я не знаю, це вже шизофренія, це вже, ну, психологічне якесь, я не знаю, що це таке. Якщо людина клянеться, що з цієї хвилини вона більше цього робити не буде, і через 3 хвилини приймається за старе. Розумієте? Виходьте з цього руського міру, ну, досить, ну, нема там корисної інформації. Ну, немає, ну, я не знаю, як вам пояснити, всі ці русо, всі ці, як лікуватися, як там якоюсь скотчем собі віки клеїти, щоб вони однакові були. Малу піймав за тим, такого пополучило, що вообще? Кажу, ти що, ти кого там на ютубі дивишся? Оцих брехунів, яких нема, не медичного обслуговування, нічого нема, розумієте? Не будьте, ну їй добре, 12 років, а вам скільки років? З російськомовного простору вийшли і забули про нього. Нема там чого читати, не треба розказувати, мені треба знати, що там ворог. Ну не брешіть хоч собі, мені то брехати не таке діло, собі хоч не брешіть. Все з цим ворогом вже давно понятно.
Це перше. Друге. Обговорювання, заздрощі, обсмоктування. Я ж не просто так написав цей статут і не просто так кодекс честі. Чому? Тому що я знаю, з ким я маю справу. У вас питання якісь? Будь ласка, статут. Не знаю, зараз фінальну редакцію мені надіслали, перечитую і пішло в публікацію. В PDF-файлі. Звертайтесь в інформаційну службу. Буде також опубліковано на всіх сторінках кожного легіону. На закордонних частинах на сторінці спробую поставити так, щоб ви могли PDF-файл завантажити і будь-де роздрукувати, щоб у вас був цей статут, щоб ви могли в нього заглядати, читати. Це ж все не важко, правильно? І там чітко вказано, що робити, коли у вас виникають незрозумілості. Бо я знав, що ці незрозумілості, якщо це не адресувати цю проблему, то ці незрозумілості з'їдять 80% часу та енергії учасників будь-якого руху. Якщо він український. Зрозуміло? Тому я адресував це. Там чітко прописано. Коли у вас виникають якісь проблеми, перше, на що ви повинні подивитися, чи зробили ви усе для того, щоб цієї проблеми не було. Дивіться, який танкер валить. Нічого собі. От. Перше. Алгоритм дуже простий. Виникли незрозумілості. Перше. Йдете до дзеркала, дивитесь на себе. Чи зробили ви усе для того, щоб ситуації, в якій ви якби зайняті, да? Ви є частиною цього конфлікту, незрозумілостей, да? Якийсь там з'ясування відносин персонально. Чи є ви частиною цього конфлікту? Як правило, ви є, тоді ви питаєте наступне питання себе. Чи зробили ви все для того, щоб запобігти цій ситуації? Якщо ні, то, будь ласка, прийміть половину вини на себе. А не бігайте і жалієтеся. І зробіть висновки, і зробіть так, щоб далі цього не було. Якщо ж цього недостатньо, тоді ви звертаєтеся в службу людських ресурсів, вашого легіону, куреню, загону. Я розумію, що все ще не розбудовано. Зараз тільки от я роблю секретний наказ про призначення очільника служби людських ресурсів. Будуть розбудовані відповідні підрозділи по всім легіонам. Ви звертаєтеся туди для початку. Якщо служба людських ресурсів вам нічим допомогти не може, тоді за справу беруться командири. Коли беруться за справу командири, і вони відволікаються на це, я пояснюю і повторюю. Якщо автоматично просто автоматично це буде відбуватися. Якщо до справи долучається командир, це закінчиться дисциплінарними мірами. Якщо це все вирішиться на рівні служби людських ресурсів, дисциплінарних мір прийнято може не буде. Якщо це вже береться командир, якщо там недостатньо, то це буде, як правило, когось погонять з лав, або понизять звані, або ще щось буде вже відбуватися. Розуміло? Тому не треба командирів відволікати на оцю маячню, оці постійні з'ясування відносин між собою. Повторюю, заборонено обговорювати особисті якості інших учасників руху. Що з цим не зрозуміло? Яка частина цієї сентенції українською мовою якомусь українському патріоту не зрозуміла? Що не зрозуміло? Ще раз, заборонено обговорювати риси характеру, особисті якості інших учасників руху. Заборонено. За виключенням випадків, коли ви підозрюєте когось в зраді. Тобто, шпигунство, умисний саботаж, співпраця з якимись спецслужбами ворожих до організації, країн чи ще чогось. Зрозуміло? І тоді ви не верещите. В уставі все написано в статуті. Ви не верещите, а тихенечко про свої підозри доводите це до очільника Служби безпеки вашого легіону. Чому? Тому що, може, нам зрадника треба попасти півроку.
Може, нам через нього треба дезінформацію передати його кураторам. Може, нам треба його попасти, щоб всю мережу підняти, відкрити. Хто, з ким він, від кого він що отримує, куди він далі передає. А ви своїм галасом оцим, оцим дебілізмом, ви все це зруйнуєте. Зрозуміло? Тільки отакі випадки. Все інше забудьте. Забудьте роздивлятися навколо і помічати за кожним, хто щось не так робить. Чому? Тому що поки ви це робите, тобто роздивляєтесь навколо, ви нічого не робите по темі. Ви нічого абсолютно корисного не встигаєте зробити. Бо у вас весь час уходить на те, щоб подивитися, хто там що зробив не так, як треба. Бо ви саме розумний, ви знаєте, як треба. Давайте зробимо так. Роль самого розумного на себе візьму я. Я буду вирішувати, як треба. Поки що. Поки у нас не створено колегіальний орган, який стане розумніше за мої пропозиції. Давайте це залишите мені, а ви робіть свою роботу на своїй ділянці. А я розберусь. І лише коли у вас серйозні, обґрунтовані підозри на зраду, на те, що людина заслана, виконує чиєсь завдання, не є частиною організації, серцем, душею, щось дуже вже підозріло, незрозуміло, тоді, будь ласка, ми вас вислухаємо. Служба безпеки, мені напряму можна писати. Зрозуміло? Все інше, хто там не так когось вніс, або виніс, або ще щось, це нікого не цікавить. Вас до цього призвичили, щоб тримати вас в ярмі. Тобто перетворили вас в худобу. Ментально. Будь ласка, позбавляйтеся ментальності худоби. Бо у нас організація складається не з худоби, а вольнолюбних, розумних, сміливих і щирих людей. Я сподіваюся, мій меседж зрозумілий. Дякую за увагу. Вибачаюсь за те, що мене на 10 хвилин висмикнули, фактично, фізично висмикнули з етеру. І я сподіваюся, що до цієї теми ми більше повертатися не будемо. Повторюю, ти, хто недостатньо розумний і дисциплінований, щоб хоча б перевіряти джерела інформації, з яких ви щось постите, якщо ви потім наступного ранку виходите в Фейсбук і намагаєтесь побачити звичні для вас сторінки, да, там організації чи ще щось, і бачите, що вам вони не відкриваються, бо вас всі позаблокували, будь ласка, не дивуйтесь. Набирайтесь розуму. Дякую за увагу.